Два чоловіки загинули на пожарах у області за минулые сутки. У Могилевському районі в одному з домовладанням горіла пам'ять. Під час ліквідації узгорання врятувальники знайшли у этой побудові тіло 61-годового господаря. У Білинівському районі пожар відбувся у приватном жилом доме. Коли врятувальники прибыли до места здарення, будинок горел открытым полымем. Коли пожар потушили, у одним з покоїв супрацовники служби 101 знайшли тіло 54-годового жихара домовладання. Спеціалісти висвітляють причини обох здаренняв.